Привіт! Мене звати Заєць. І це найкоротший огляд новин тижня. Лише по суті, як воно і є. Цього тижня відзначається третя роковина трагедії MH17 у небі над Донбасом. Незалежна розслідувальна група Bellingcat оприлюднила новий звіт. Але по суті нічого нового. Все те, що відомо кожному здоровому землянину. Літак збив москальський БУК із бортовим номером 332 російської 53-ї ракетної бригади ППО. Але про покарання винних, на жаль, поки не йдеться. Напевно, свого часу Захарченко дуже хотів потрапити до Гогвардзу. Та добряче ***ся головою об стіну платформи Донецького вокзалу. Я хочу до Гогвардзу! Мы, представители регионов бывшей Украины, предлагаем переучредить государство и на месте бывшей Украины, опираясь на исторические предпосылки, учредить государство Малороссия. Далеко-далеко від Нарнії, Середзем'я, Гогвардзу, Малоросії та інших вигаданих світів у Каліфорнії через рік відкриється готель Star Wars. Готель отримає назву «Край галактики», а з кожного номера буде відкриватися вид на космос. На ділянці площею 14 акрів з'являться місця дії та персонажі «Зоряних воєн». Будуть відтворені тисячолітній сокіл та зірка смерті. Творці обіцяють відвідувачам несподівані пригоди та називають майбутній готель живим місцем, де кожен вибір значущий і принесе новий досвід. І ще новини з Північної Америки. Український лікар, автор шорт-медіа Павло Сільковський відправився до своєї медичної місії. Цього разу до Мексики – лікувати індіанців. Павло Сільковський у медичній місії сьоме. 5 подорожей на Гаїті, одна в Кенію і цього разу в Мексику. Щоразу на 2-3 тижні в перервах між роботою у Рівненській лікарні. Тараумара – корінний народ Мексики, живуть далеко від цивілізації, від якої свідомо відмовились. У поселеннях індіанців немає лікарів. Уряд Мексики допомагає їм і сюди інколи приїжджають лікарські бригади. Але якщо раптова проблема, то допомоги немає зовсім. І поки українець лікує на іншому континенті, українці в Україні продовжують отримувати зарплатню у конвертах. Хоча й з позитивною динамікою. Ух! Якщо у 2014 році кількість українців, які отримують чесну, так звану білу заробітну плату, складала 38%, то у цьому році їх вже 54%, тобто більшість. Але частка тих, хто отримують частину зарплати офіційно, а частину в конверті, за 3 роки майже не змінилася. Президент Республіки Білорусь Олександр Лукашенко приїхав до України. Його візит збігся у часі з річницею вбивства білоруського опозиційного журналіста Павла Шеремета. У мене питання не до пана Лукашенка, а до панів Порошенко, Луценко та Авакова. Де обіцяні результати розслідування? Юрій Віталійович, Василь Сергійович, відрядити найкращих процесуальних керівників і слідчих, найкращих оперативників. І це справа нашої честі – вжити всі заходи для того, щоб в найкоротші терміни цей злочин було розкрито. По справі Шеремет жодної інформації, яка може оприлюднення, немає. У нас є серйозний прогрес у розслідуванні, але він не є публічним. І, як я вже казав декілька тижнів тому, наступна новість про розслідування діла Шеремета буде інформація про його розслідування. Інших новостей ми цього питання не даємо. І наостанок. Відомо, що Верховна Рада пішла на канікули. Цікаво. Ці п***ці утримуються за рахунок дорослих українців. Ображати їх не можна, бо у них недоторканність. У них є їдальня, канікули. Вони постійно влаштовують бійки та вистави. Тож якщо додати їм ще сонну годину, виходить не хуй такий дитячий садочок. От я і думаю, може нам, українцям, треба звернутися до батьків-депутатів поскаржитися на погану поведінку, щоб ті виписали своїм дітлахам смачних таких пі***й. Може, хоч тоді вони запрацюють?
Подумай над цим. А поки читай Шортмедіа, підписуйся на наш YouTube-канал. А якщо не підпишешся, то сова буде приносити тобі листи з запрошенням не до Гогвартсу, а до Малоросі. З вами був я, Заєць Шортмедіа. Па-па! I become so numb, I can feel you there. Become so tight, so much more aware. I become in this, all I want to do. It's be more like me and be less like you.